Він спочатку на мене дивився, 10, поки я курила. Я пила кофе і курила, він до мене підійшов, говорить, ти не хочеш знятися на відео, типу, за гроші проти Беркута. Говорить, ти будеш говорити? Говорю, ні, типу. Каже, ти не бійся, тобі нічого там ніхто нічого не зробить. Просто скажи це, я тобі гроші дам. Тебе ж дитина маленька, то типу купиш їй подарунок. Я сначала сказала ні, а потім він каже, не бійся, типу, ти ніхто нічого не зробить вообще. Я говорю, хорошо, якщо цього нічого не буде, то я скажу. Він мені сказав, дав надрукований лист з комп'ютера, я прочитала, тоді пішла до Олега Мусійовича, йому це розказала. Він мені каже, поїдемо завтра на громадське ТВ, скажеш це прямо в камери. Скажіть, будь ласка, він вам запропонував гроші, так? Так. Він з вами розрахувався, Андрій? Ні, ще. Я його після того більше не бачила. А яким чином ви домовлялися? Він мені сказав, як скажеться все на камеру, я підійду до профспілок, набереш мене, я підійду. Я йому дзвонила, в нього телефон був відключений. Получається, вчора я їхав, хотіла поїхати додому. Ну, получається, я дивилася, як мені білет треба було знайти на поїзд. Підійшов до мене лейтенант. На центральному вокзалі підійшов попросив мене міліціонер. Просто не пояснюючи, навіщо, чому перевірка документів? Далі, щоб було. Перевірив документи, тоді по рації передав, хто поближче до цього. У мене випав цей пейджик з числами в профспілки, щоб у мене пропуск був. Це бейджики лікарів. Будь ласка, не бубніть, от там взагалі, я людину отак от на відстані півметра погано чую. Бейджики, які свідчать, що вона працює в медичній службі штабу національного спротиву якраз. Вони випадково випали у неї. Він це побачив? І, виходить, він визвав по рацію, хто поближче. Ми прийшли, заламали, возили мене по 3-4 відділення міліції, яких не приймали майдановців. Там, де то є один райвідділ, який не знаю, що приймає всіх майдановців, ну, мене потім повезли в якийсь ліс. Я там пробула цілий час, поки знайшла якусь хати. Так для чого в ліс вони відпустили? Там вивезли, да, в ліс і відпустили? Забрали документи, нічого не вернули. Речі забрали, документи, речі і документи забрали? Так. Да.